Ідея про створення ігрових модулів Куба-Буба, що мають допомагати дітям побороти психологічне навантаження під час лікування, отримала новий розвиток. Засновники проєкту організували конкурс для студентів Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. Серед представлених робіт обрали переможців, і декілька з цих розробок найближчим часом вже планують реалізувати у міських дитячих лікарнях. Філософія модулів Куба-Буба – допомагати дітям одужувати, розважати їх та знайомити з новими друзями. Проекти такого формату встановлюють у лікарнях, аби подекуди гнітючу атмосферу медзакладу зробити яскравою та дружньою до дитини. В Дніпрі працюють три таких модулі. Для розробки дизайну нової Куба-Буба оголосили конкурс серед студентів Придніпровської державної академії архітектури та будівництва. Марію та Лоліту надихнула концепція першого модуля. Модуль из DVC состоит, а особенности – это то, что благодаря этим балкам, доскам, которые вращаются, создается ощущение пространства и оснащена вся куба естественным освещением. Принципом нашей кубы было то, что дети будут играть все вместе. То есть все наши части нашего модуля, они двусторонние, направлены на коллективные игры, также индивидуальные, универсальные. На конкурсі представили 13 проєктів, із них відзначили 4. Три нагороди були заплановані, четверте ж з'явилось несподівано навіть для самих журі. Авторка одного з проєктів переможців – Дар'я Провіс. Її модуль дістав назву «Шумобумна Куба-Буба». Каждая грань моего кубика, она соответствует музыкальному инструменту. Одна, например, грань, она по типу ксилофона, то есть это деревянные такие полые цилиндры, по которым можно стучать руками, они вызывают разные звуки. Камушки у меня есть, они подвязаны, например, на какие-то стержни, их можно просто двигать по типу счетов, ну то есть можно и считать, а можно просто создавать шум. Представниця журі Яна Куницька каже, їм було важливо запросити до участі саме молодих архітекторів, для яких напрочуд важливо, окрім реалізації творчого потенціалу, зробити соціально корисний проєкт. Для нас очень важно, что студенты сегодняшние, они не безразличные люди. Это конкурс, в котором они творчески себя проявляют, но при этом они еще имеют возможность сделать вот такое вот общественно полезное дело, потому что, как показала практика, эти модули, они реализуются, они востребованы и они приняты. Приняты и детьми, родителями, и приняты самими медучреждениями. Як зазначає меценатка проекту Владислава Брусиловська, два модулі-переможці побудують у двох лікарнях Дніпра. Аліна Елєфтєрова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.